з перших вуст на Буковинській хвилі. Популярний український актор, заслужений артист України Віктор Жданов. Сьогодні є гостем програми «З перших вуст». Я вас вітаю. Я дуже рада, що ви до нас прийшли. Я вас дуже люблю. І так круто, що ви приїхали до Чернівців. Дякую. Доброго ранку, Чернівці. Я знаю, що ви приїхали в рамках фестивалю, який вперше відбувається в нашому місті. Миколайчук Open. Які враження від цієї події? Знаєте, такі, чесно кажучи, це стало для мене несподіванкою. І запрошення саме, і сам фестиваль, і те, що я побачив на фестивалі, і те, що я побачив людей, які хочуть бачити це, приходять, повні зали, фільми, які представлені. Ну, я вражений, чесно кажу. Відношенням, ставленням, позитивними цими емоціями, цими очима щирими, відвертими. Люди приїхали звідусіль, тому що багато переселенців з тих місць, де йдуть бойові дії. Я сам, в принципі, недавно звідтіля приїхав. Так що все настільки замішано, що в голові відбувається якийсь такий каламбур, що ти навіть не знаю. Зараз роблю якісь висновки, поки що не дійду до цього. Але позитивно, просто емоції позитивні, відгуки позитивні. Та, трошки є гумору, трошки є сльози, трошки є якоїсь грустинки, але все одно це позитив. І ти розумієш, що те, що ми робимо, це правильно. Це потрібно. Вікторе, це потрібно. Людям необхідно десь черпати цю енергію. Ми зараз всі приймаємося, всі, кожен українець. І, звичайно, читаємо новини. Ми з телефонів не вилазимо, просто дивимося, що далі. А інакше не можна. Правильно, але треба десь черпати і треба розуміти, що нам є за що боротися, так? Є за що боротися, і саме якби тут таке основне і цінне, що виникло під час цієї війни, яка відбувається, це згуртованість людей. Я вже розказував, що і будуть людьми, коли знімалися. Ну, воно так сталося. Це історія з мого життя, коли ми виїжджали з Києва, ми їхали туди, до границі, до дочку вивозив, якби то за кордон. От. І так сталося, що ми їхали до Вінниці, потім в Хмельницьку була зупинка, і потім була зупинка у Львові, розумієте? І де ти зупинишся? І виявляється, що Катя Григоренко, це моя дружина, жина по фільму «І будуть люди», от, ми з нею разом. Ми у них зупинилися, вони нас прийняли, ми в них переночували, там, 4 чоловіки і собака, розумієте? О, так що таке, це я згадував, як у нас була сексуальна сцена, ну така, ну такий інтим, такий конкретний, знаєте, ага. Ну все було пристойно показано. Це, ну ми півтори години ми займалися з нею сексом. Півтори години, ну вона дитина, розумієте, їй скільки, ну 22 роки. І оце тим, коли я перший раз побачив її маму, вона каже, дай я хоч обніму зятя. Ну це було прикольно, смішно. Потім Хмельницький, ну те так само, ну. Це вже потягнулася історія з Херсону. Художниця з Херсону нас прийняла, розумієте, так само. І ти відчув оцю якусь теплоту, і якщо тебе хтось приймає, то виявляється, що ти непогана людина. Так, Вікторе. І люди щирі і відверті. Дуже класно, дуже класно. Звичайно. Я колись проходила тренінг, і там було завдання, що для того, щоб ти розвивала свою комунікацію, не боялися людей, треба було просто купити пиріг і піти в будинок незнайомий на незнайомій території, постукати в двері і зробити все можливе для того, щоб люди запросили тебе до себе, до хати, випити чаю з тим пирогом. Незнайомі люди. Ну, це тренінг, розумієте? А зараз воно відбувається без всяких тренінгів. Ось, я хотіла сказати, що в нас в Україні це цілком можливо. У нас люди такі. Наприклад, до німців ти не підеш з пирогом, щоб вони тебе пригостили. Ну, там зовсім інший менталітет, зовсім інші люди. Але все одно, знаєте, я чую відгуки тих людей, моїх знайомих, друзів, там, колег, які зараз за кордоном, які зараз там, їх приймають точно так же. Ви розумієте? Це таке спільне горе виявилось. Так. Що я не знаю, що відбувається зі світом, ну, в позитивну сторону, якби то, і Польща, і Словенія, і Румунія, якби то, Польща взагалі мене здивувала. Мене так і Германія, само, я не розумієте? Очікувала. Ну, всі ці люди приймають і обігрівають, і одівають, якби то, ну все, розумієте, це так класно, тому що відбувається. А відбувається просто війна, це зараза, яка, ну, комусь не дає спокою, знаєте.
От аби тільки нагадить, аби розстріляти, аби вбити. Це страшно, просто страшно. І коли чуєш ці історії, ти наповнюєшся якимось позитивом, так. І ти віриш в те, що не все ще пропало, що треба щось робити. І оцей фестиваль, ось який зараз трапився, він трошки показав, тому що ти якісь прострації відбуваєш, відчуваєш і прибуваєш в ній, що ти не знаєш, надо воно, не надо воно. Ти не розумієш, що воно? Далі, взагалі чим займатися, хто ти є. А коли ти приїжджаєш, бачиш очі, бачиш людей, бачиш відгуки, і ті зустрічі, які відбувалися в нас з глядачем, думаєш, скільки там прийде? 15, їх прийшло 70, розумієте? Послухати, що я там щось тип розкажу про себе. Якось, знаєте, і воно так дивно, і так цікаво, і інтересно. І ти зморюєшся, звичайно, трошки, тому що енергетика є така штука, вона ти віддаєш, і ти спустошений залишаєшся. Але все одно це приємно. Це дуже приємно. Я хочу нагадати слухачам нашим, що Віктор Жданов відомий своїми ролями в таких кінострічках «Кіборги», «Будуть люди», «Сага», «Кріпосна». «Спіймати Кайдаша». «Спіймати Кайдаша», я думаю, щось забула, мало бути більше. Сама така, яка більш пізнаваєма. Зараз, вибачте, що я вас перебиваю. Це ж дійсно слава і популярність. Вона прийшла до вас, коли вам скільки років було? За 50, тому що вже 9-й рік ми в Києві. Мені 57, за 50. Бачите, як круто бароки, в житті буває, так. Коли займаєшся улюбленою справою, яка в тебе виходить, в якій в тебе розкриваються в тобі таланти, рано чи пізно. Я розумію, що ви до цього не хотіли. Я так, не знаю, не справа не в тому, що я не хотів. Справа в тому, що мене туди ніхто не брав, і я якось ставлення до кіно в мене було якесь своє, якесь незрозуміле. А коли вже потрапив в Київ, і коли обставини склалися так, що нема де жити, немає грошей, нема чого їсти, сидіть на шиї у дитини, яка працює. Я бачив, як вона працює в серіалі «Бідняжка Ляля», кажеться. Я бачив, як вона працює, і брати в неї ще гроші на те, розумієте. І воно так просто само собою склалося і сталося. І я відкрив для себе інший світ. Просто. І світ кіно. І він мене затягнув, не то щоб затягнув, прям я поглинув туди, я прагну цього. Ні, мені він інтересен, він цікавий. Він цікавий, не настільки глибокий і цікавий. Ти можеш так. Скільки людей, скільки там судьби проходять якісь там особистості. Це просто кайф. Просто кайф. Да. Не завжди позитивно, не завжди. Буває різне, буває по-всякому. Буває больно, буває страшно, буває травми, буває те. Але позитив від відношень, від спілкування, просто. Дихай. Ми знімалися зі Стасом Бакланом, я ще потрапив в якийсь фільм, там в мене був епізодик. Я думаю, він мене забув, і ось тут трапилася нагода, ось до війни ми почали зніматися в фільмі. Мені якось було, я знаю, що я Стас Баклан, що він Стас Баклан, що ми з ним познайомилися. Я кажу, він, мабуть, мене не помнить, там з хлопцями сиділи. Він каже, Вітя, чого, він тебе знає. Він повністю розказав, хто ти, що ти, де ти і як ти. Я говорю, як? Я підходжу, Стасик, він каже, а що я должен тебе забувати? Якось так, розумієте, я не знаю, як воно сталося, чесно кажу. І стосунки, Стас Баклан, він не простий актор, не проста людина. Він може бути різним. В нього є свої цінності, є свої пріоритети, які він знає, хто він такий, що він робить, і так далі. Він не до всіх пані брат, розумієте? І тут таке відношення, я був шокований, чесно кажу. Познайомився з Олею Сумською, я її не знав. Чотирьохсерійки «Хазяїн». З Богданом Михайловичем Бенюковим познайомився. Вже ближче трошки, вже в кадрі якось так. Це приємні зустрічі. Так. І для мене. Я так само дивлюсь на них, як на зубрів, а ти якась така харьок там, понімаєте? Серйозно, я вам говорю. Це професія. В якій вони більше знають, чим я, як стати, як повернутися, як голос подати, і так далі. І оце мене затягнуло, і я відчуваю, що це кайф. Так. І в театрі зовсім інша постанова, зовсім інша. Я приїхав сюди, я думаю, я 30 років в театрі, а що я там робив? Я вам чесно кажу, що я там робив в театрі, що я грав? Так, я грав Аметістова в «Зойчиній квартирі», я грав Холстомєра в «Історії лошаді», я грав Д'Артаньяна там в «Мушкетерах», я Квазімоду грав, розумієте?
але виявляється, я грав не так, ага, як тут грають, ага, а тут рівень вищий. Ага. І думаю, а я нічого не вмію. Я так не вмію. І тут знову приходиться вигрібати. Знову щось треба доказувати собі, комусь, режисеру, акторам. Приймуть тебе в трупу, не приймуть. Це дуже відповідальні такі речі. Це особисті речі, які я зараз проголошую, якби то. Але це воно відбувається. Так само, як люба людина приходить на роботу і влаштовується на роботу. Її повинен прийняти колектив. Так. Якщо він її не приймає, все, то ти не... Які би ти там не був талановитий, ну, так, але розумієте, якщо не приймає, так. От зараз ми спілкуємося з вами. Я розумію, наскільки ваша робота, от я з хлопцями говорив, якби то в мене друге чи третє інтерв'ю на радіо, і я говорю, що це дуже, дуже тяжка робота. Так. Я до цього не говорив цих слів, чесно вам скажу. Ну, якось, радіо та й радіо. Угу. А коли я їду, слухаю новини, я просто дивлюся, я питаю, а яка це у вас, яка у вас хвиля, де ви транслюєтесь? Ну, то, що я чую інформацію, яка мені подобається. Я чую музику, яка мені подобається, яка в мене заходить. Розумієте? І я знаю, що ця робота непроста. Язиком молоть, це не просто так. Вийди, помоли. Угу. Ну, вийди на сцену. Бо мені кажуть, та що тобі там? О. Нічого ділати. Я говорю, вийди. Були ж такі моменти. Так. Вийди, побалакай. Так само, як Данілко Андрій каже, давай. Як йому запитання, ось я сьогодні вранку прослухав його інтерв'ю, запитання, ви могли взяти до рук зброю? Він чесно сказав, і правильно він сказав. Так. Давайте Залужному скажемо, щоб він вийшов і станцював. І да, розказав баєчку, анекдоти, посмішив людей. Це правильно. Так що, якби то, кожен повинен займатися своєю справою чесно, так, наскільки може, на 100%. І саме головне, як тільки що прозвучало в спілкуванні, любити треба свою професію. Так, да, звичайно. От і все. Очі горять, ти з радістю, да, біжиш на роботу. Ви сказали за травми. Мені просто цікаво, справді, тому що я не знаю, як відбувається кіно, і що такого може бути серйозного статися, щоб може справді травмуватися під час зйомок? Та все може трапитись, може вуха заложити, тому що взрив не туди заложили, він не вовремя спрацював, не в той час. От. Можна з коня злетіти, Андрій Єсенко злетів, просто перелетів, разом з конем він перевернувся, ви розумієте? Було таке. Він вскочив, все нормально, все хорошо. Кінь спіткнувся, таке. Але ж можна використовувати дублерів, правильно? Я прийняв з корабля, розірвав собі ногу. Ого. На шворі напоровся. Це мої історії, їх багато, їх взагалі багато. І травм багато, і коли кіборги знімали, хлопці-каскадери, це просто. І коли червоний знімали, Паша, каскадер, там була сцена, де взриваються бочки, і вони злітають. Він загорівся в повітрі. Розумієте? Людина загорілася в повітрі. Щось там не спрацювало, щось. Ви цього не знаєте, ви бачите ту картинку, яка є. Глядачі навіть не думають. Глядачі про це не думають. Того я спитала. Розумієте? Вони думають, що творча професія, артист, це так круто, тебе показують по телевізору. Не всі. Люди розумні, розуміють. Зброя, ножі, шаблюки ці, пістолети. Це дуже коні. Він може не піти просто. Він просто не піти. Або ти їм розподобається, там в тебе якийсь перегар. Ми знімалися, це мої перші роботи. Людина прийшла, а в нього тхне. Йому кажуть, не сідай, кінь тебе не повезе. Я сяду, поїду. Ні. Півдня ми мучилися. Півдня. Актор російський, хороший актор, я з повагою до нього ставлюся, як до актора. А кінь не пішов. Просто не пішов. Така от ситуація. Не пішов. Так що буває таке. У них теж є свій гонор. Так. Вікторе, а кумедні ситуації? Бували, напевно. Ой, кумедних ситуацій було на кайдашах, було дуже багато кумедних ситуацій. І вони взагалі у всіх фільмах вони є, де ти забуваєш так, де ти кіксуєш, де якісь там інтимні сцени, де там треба щось зробити, а воно не виходить там. На кайдашах було дуже смішно ці несподіванки, які Саша Стєменко, він любить такі штучки робити, він підходить до мене, шипнув у ножку, там Лаврін сидить, Карпо. Ага. Карпо сидить їсть, і ми з дружиною, і він нам говорить такий текст, що я не хочу свадьбу робити там в якомусь балагані, що ми там свині, поросята, ми будемо робити в ресторані. Ага. І Саша, режисер, мені каже,
каже, ти оце тут пройдеш, і скажеш, а ось тобі, каже, і піднеси йому дулю під самий ніс, каже, ну отак от. Тарас цього не знав, ну. І він сидить, їсть борщ. Розумієш, сцена, все, кадр, мотоз, все, пішли, там знімаємо дубль. Пи-пи-пи, я підходжу до цієї сцени. Ну, я виконую те, що мені режисер сказав. Я не думав, що він же не знає цього. Я підходжу до Карпа, і йому так, а ось все тобі, зрозумів, і дуру під самий ніс. А в нього повний рот цього борщу. І виходить так, і цей борщ... Всі просто кончаються від сміху, що він сам його просто порвало. В мене є це відео ми зняли з плейбеку, вже зняли саме. Відео пішло в стрічку? Ні, ну воно звичайно не пішло. Ні. Ну от такий момент був, такий смішний, неочікуваний. І в мене були неочікувані моменти, якби то де ти, що ти, коли ти там п'яний ходиш там. Ми один одного розказували. Не то, що ми розколювали один одного, що ми спеціально це робили. Просто актори так виконували чітко свої ролі і завдання, які поставив режисер, ну, таке ставлення, що вони настільки це робили органічно, що тебе просто розпирав. Ти не міг не сміятися. Ну, як от ви дивитесь кіно, і вам смішно. Так, ну, так само і нам було смішно. Дубіль із-за того, що акторка зіграла, припустимо, добре, а я розсміявся. Ну, із-за того, що я дивився на її реакцію. Ну, таке. Або навпаки. Так що дуже багато смішного. Воно таке і смішне, і серйозне, і сольоне. Тому що дуже багато поту іноді виходить, якби то роблячи якісь там трюки виконуючи, або якісь складні сцени. Або серйозні сцени, або сцени сльози. Ну, не знаю, у мене були такі, пара була таких речей, якби то коли Антон Гойда знімав «Госпіталь» ще, десь я не пам'ятаю, який рік, ну це з 14 по 22, це, да? От, ці 17, 18 десь. І там сцена була, ти лежиш в госпіталі, і тобі телефонний дзвінок, і тобі сповіщають, що помер син. Ну от, ну давай, поїхали. Розумієте, а кожен займається своєю справою, ну, якби то на майданчику. Те-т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 е. Давай попробуємо. Ну там хтось шумнув. Він розігнав всіх, вон всі звідсіля. Актери нужно собратися. Все. Я ППП, він мене, Вітя, готовий. Тоді я, знаєте, оцінив оцю увагу, коли режисер дає тобі можливість зібратися, що сцена дуже серйозна, так просто слізу, знаєте, капнуть в глаза, не цей, тут треба щось інакше. Ну і треба цей момент прожити, не просто так. Да. Ти його або проживеш, або ти його технічно зробиш. І глядач, я так зрозумів, побачить, де технічно, а де сльози. Звичайно. Розумієте, оці всі. Ну, по-різному буває, але все-таки дуже цікава штука, дуже цікава. На «Червоному», коли ми зустрілися з акторами, яких я взагалі не знав, це і Львів, і Дніпро, і Харків, і, я не знаю, і Суми, ну, з усієї України. І тільки українці. Ми такі були щасливі в 16-му році. Здається тоді. Просто щасливі, що ми зібралися щось таке, і от наше кіно. Це просто було. Просто клас. Як це все робилося. З такими очима. Гонорари там якісь такі плачевні були, це таке діло. Але сам кайф. І зйомки були не подарок. Просто. Ці ватники, це все. Ну, коли воно було прохладно, нічого. А потім влупило сонце, а ми граємо зиму. І такий, знаєте, тепловий удар в тебе стається. Ну, ти в валенках, в цьому, ну перепади цієї температури. Так. Ну, є свої кайфи, а люди, яких ти засипаєш землею, лежать там, а ми його засипаємо. Давайте ще один. Ну, по-всякому буває, а лежать при температурі там, я не знаю, ну, нуль, напевно, нуль. В рубашках цих, в спідньому, в спідній одежді, не на карематіках, а на землюки. І дублік, давайте, і вони сині лежать. Так що по-всякому буває. Але все одно після цього кайф
просто кайф. Ну, звичайно. Не від того кайф, що можна там рюмку випити, ні, ну, ні. А від того, що ми щось робимо. Так. От тоді в нас був таке піднесення, такий підйом, просто клас. Вікторе, а українські режисери дозволяють імпровізувати в фільмах? А чого український? І не тільки український. Я знаю, що не тільки український, це я знаю, добре. Ну. А от мені цікаво, як українські. Йдуть повно за сценарієм, чи теж не бояться таких якихось ваших фраз, що ви можете фразу ставити? Ні, ну якісь. Якщо вони, до речі, то чи їх бояться? Ну, я не знаю, не було такого. Є буква «Є», де це серіальні такі моменти, це треба все висказати, ага. І ти не маєш права змінити це. Ага. А є зовсім інакше ставлення. Я запитаю, тому що мені ця історія дуже сподобалася з борщем, і мені здається, що я би її залишила, тому що це ж його, напевно, така природня була. Ні, не можна це робити. Ні, там зовсім інакша історія. Ага. Це просто такий, я розказав, такий момент, який стався. Ну, ага. Там просто було інше за сценарієм, да? Інший актор, він не так би мав відреагувати. Та я там скільки раз колився, що я на Тараса, Тоню, на Іру Мак, ну коли ти, ну це просто. Ніна Набока, це Любов Степанівна, це там просто на кого не глянь і ти тухнеш, розумієте? Просто тухнеш від того, як вони це роблять. Ну ми знімали сцену за столом. Ну час іде, а ми ржемо просто. Тож зібралася сім'я вся, це ж діти, це вся сім'я. І ото щось, і один одного кола, і ми не можемо знімати. Уже Саша вже психує, та ж ви виходить, і Рома каже: "Так, ребята, зібралися, що ви, блін, давайте роб, що ви? А ми не можемо, нас ще душі розриває". Ну були такі моменти. Були і дуже-дуже кайфові. Були кайфові, щось знімали цю, я ж кажу, нашу сцену, коли ми свічки, тететем. І щось, якась пауза виникла, і в нас пішла якась така розмова, яка плинула просто так, знаєте. Хтось щось сказав, якусь історію, щось таке тепле, діти сидять, свічки горять. Я там цьому в одіялі сидю так ото. От. І Наташа Ворожбит виходить, каже: "Я до вас прийшла, у вас тут так тепло". Кайф. Ще в мене питання цікавить мене, скільки часу найдовше тривали зйомки? У вашому житті, да, у вашій кар'єрі? Ну, я не знаю, зміна 12 годин, але було до саме більше, ну можна на 5 годин можна затриматися, на 4 години. Це вже перешкал, коли переходиш. Ага. А не було таке, що вдень, вночі ви не виходите? Цього було, ну якби то, ну були такі, були дуже важкі зйомки, коли ми знімали номери. Дуже важко було. Ну, просто важко. Ми дуже рано приїздили, тому що там грим, там костюм, там це, і дуже пізно верталися додому, і тексти, і те, ну тут Це було дійсно якось так, ну, важко. Оце було тяжко. Але так, щоб ми зашкалювали по часу, це тому що, ну, цього не можна робити. Це такі екстремальні моменти, якби то, що це для всіх. Для всієї групи, для грошей, для продюсера. Ну, це просто, ну. Вікторе, часу у нас вже немає, але я дуже хотіла, щоб ви на завершення програми дали свій... Заспівали. А ви вмієте? Що? Ви співаєте? Ні. Що? Я хочу, щоб ви звернулися до всіх буковинців, українців в цей час, де брати енергію, як далі вливатися в життя, бо це не так просто. Дуже важливі слова такої підтримки. Так, я не знаю, як до всіх українців, я просто хочу сказати цій землі, чернівцям, організаторам фестивалю, вам, глядачам, які були у нас, які не були в нас, можливо, прийдуть. Я хочу подякувати за такий теплий прийом, за ці посмішки, за ці щирі очі, відкриті серця, розумієте, і теплоту. Ну, так. Тому що містом я якось не погуляв, не побачив цієї красоти. Але коли їхав, я дивився, що це зовсім інша місцина, сюди треба приїздити, відвідувати. І те, що це потужний крок для вашого міста, цей фестиваль. Так. І ім'я Івана Миколайчука знову піднімається на той п'єдестал, де воно повинно стояти, розумієте? Це просто клас. Так що я вас всіх вітаю з цією подією, дякую вам і... Бажаю вам всього-всього тільки найкращого. І, звичайно, нашої перемоги. Дякую, Вікторе. Я хочу сказати, оскільки ви ще не встигли наше місто оглянути, ми чекаємо вас ще. Будемо раді знову вас побачити в нашій студії, поспілкуватися з вами. Так, вам творчих успіхів, здоров'я, енергії, натхнення. Приїжджайте до нас. Я хочу нагадати нашим слухачам
Популярний український актор, заслужений артист України Віктор Жданов був гостем програми «З перших вуст». Почуємося. «З перших вуст» на Буковинській хвилі.